Я вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ», тих, хто приєднався щойно до нашої глядацької аудиторії. «Київлайф» продовжує свою роботу. Говоримо вже на іншу тему – про гроші. Курс національної валюти наступного року може впасти і до 30 гривень за долар, прогнозують деякі експерти. Це буде залежати як від внутрішньої політики, так і від вартості нафти у світі. На готівковому ринку України долар вже досягнув 28 гривень. Тож, логічне питання – це тимчасове явище, чи курс продовжить повсти далі, і в який бік? У Нацбанку пояснюють, що послаблення гривні у грудні цілком виправдане через збільшення закупівель перед святами. І запевняють, що коливання за рік у межах норми, а ситуація під контролем. І тим не менше, цього тижня чимало українців захвилювалися, чи не подорожчає долар ще до Нового року. От і з'ясуємо це у наших сьогоднішніх експертів. До нас завітали Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, і Борис Кушнірук, економіст, експерт Українського аналітичного центру. Я вас вітаю, панове. Вітаємо. Отже, такий прогноз – це у пана Савченка, здається, я бачив, про 30 гривень, як ймовірний на наступний рік. Наскільки взагалі можливе те, що до Нового року гривня продовжить падіння? Ну, можна я вам скажу просто, що я також чув і інші прогнози, і інші не менш авторитетних експертів, які говорили про те, що курс гривні буде там набагато меншим, ніж ви зараз говорите. Тобто він буде десь на рівні там 27, наприклад, влітку і так далі. Тому тут треба просто, якщо відверто, об'єктивно розбиратися, ну, з тими причинами, чому ми сьогодні маємо послаблення гривні, наприклад, там кінці року, або посилення української гривні, наприклад, там всередині там року. Якщо, як на мене, то на це, ну, на послаблення української гривні впливають декілька чинників, які, ну, так, одномоментно збігаються в цей період часу. Тобто це, наприклад, там зростання імпорту енергоносіїв. Це, наприклад, зменшення експортної виручки, тому що, ну, наступають новорічні канікули, наприклад, або збільшення, ну, на новорічні свята ми ж купуємо багато там побутової техніки, тобто це говорить про те, що дуже багато завозиться, потрібно, зрозуміло, продається, але це ж імпортери, їм потрібна там валюта, експорт, наприклад. Зростає в Україні, наприклад, там інвестиційний імпорт, тобто з одного боку це плюс, тому що, наприклад, ми модернізуємо там українське сільське господарство, з іншого боку, все, що завозиться, це, ну, в більшій частині, тобто це сільхозмашини, які виробляються там за кордоном. А чому саме перед Новим роком от ця група товарів? Ж, ну, це процес безперервний, не можна говорити, що саме перед Новим роком, тому що, ну, закінчився сезон, до речі, якщо ми говоримо про аграрії, просто багато із них нам отримали великі врожаї, вони продають ці врожаї, тепер вони купують, наприклад, техніку, тобто, ну, є якісь періоди часу, тому, і при тому, що ми це бачимо, якщо ми говоримо про інвестиційний імпорт, тобто така ж сама тенденція була і в минулому році. Зрозуміло, що, ну, погіршуються там інфляційні очікування, тому що, ну, от, дуже багато, ну, от ми бачили і в минулому році, і позаминулому році, коли там гривня послаблювалася в кінці року. Але хочу резюмувати просто, що фундаментальних факторів, які говорять про те, що там українська гривня буде і надалі падати, немає. Тому що якщо дивитися, наприклад, про те, що там Європа зростає, чи там Америка зростає, Китай зростає, тобто, ну, якщо ми говоримо там про наших основних торгівельних партнерів, якщо ми говоримо про основні експортні товари, які експортує Україна, то ціна на них також зростає. Наприклад, там ціна на метал за останній рік зросла там більше, ніж на половину. Зрозуміло, тобто таких психологічних факторів, які тиснуть зараз на гривню, накопичується вдосталь. Я просто на завершення, щоб от навіть якщо я сам особисто спілкуючись постійно там і в Національному банку з людьми, які відповідають за цей напрямок роботи, то ми говоримо про те, наприклад, що кожен громадян сьогодні, громадянин, має зрозуміти, що от він може покласти депозит, наприклад, в українському банку під 16% річних, або ж в доларі, наприклад, там під ті ж самі там 3-3,5%, якщо ми говоримо про державні банки. І сьогодні гривневий депозит, наприклад, він однозначно дасть більшу дохідність через півроку, через рік, ніж валютний. Добре, пане Борис, ваша думка. Оці прогнози щодо стрибків долара на 30 гривень або навпаки посилення позиції гривні, чи вони виправдані? І найголовніше, от до Нового року можуть бути ще якісь посування? Ну, по-перше, я би теж підтвердив цю тезу, що, на превеликий жаль, протягом вже багатьох років у нас, ми спостерігаємо одну і ту ж саму картину. У нас в грудні місяці класично у нас відбувається тиск
на курс гривні, і вона знецінюється. Це продовжується десь до середини січня, а може до кінця січня. Після того ситуація стабілізується, і після чого починається зворотній процес, коли гривня починає зміцнюватись. Так було протягом багатьох років, і, на жаль, так і буде протягом ще багатьох років, до того часу поки. По-перше, на превеликий жаль, от коли говориться, що ми імпортуємо, так от, що виходить, що перед Новим роком справді ми дуже багато імпортуємо. На новорічні свята. Чому ми імпортуємо? Тому що ми нічого самі не виробляємо. Ми займаємося імпортом. Ну і зрозуміло, що в цьому випадку цей імпорт імпортозалежна економіка. Ми експортуємо сировину, імпортуємо в готову продукцію. Тому зрозуміло, що у нас наприкінці року загальний процес. Ті, хто постачав продукцію нам протягом року, вони закривають позиції. Їм потрібно, щоб до кінця року була розплата за той товар, який був поставлений. Тому, як правило, наприкінці року зростає кількість тих, кому потрібно іноземна валюта, розрахуватися по тим контрактам, які вже були виконані, тобто де товар поставлено, або які хочуть зробити передоплату, наприклад, бо там півсічня теж життя не буде, там півгрудня не буде півсічня, тому вони купують заздалегідь валюту для того, щоб завести цей товар. Це щодо фактично того, що ми все імпортуємо. Крім того, на превеликий жаль, потрібно говорити про нашу застарілу хворобу, яка пов'язана з бюджетним процесом. У нас наприкінці року класично, і це так відбувається протягом дуже багатьох років, у нас розпорядники бюджетних коштів, які мають витрачати кошти по великому рахунку протягом року, вони цього не роблять рівномірно. А наприкінці року відбувається викидання. Потрібно ж закрити позиції, потрібно розрахуватися, наші гроші, потім ці гроші, які не використані, заберуть бюджет. Таким чином, у нас одномоментно стрімко зростає кількість коштів, які з єдиного казначейського рахунку уряду потрапляють на рахунки вже підприємств. І у нас стрімко зростає там обсяг коштів, які є на коррахунках банків. Тому, якщо ми, і це безперечно, це вже провина не Національного банку, це провина уряду. Тому що, на превеликий жаль, ця історія у нас повторюється із року в рік. Вже, ну, скільки я себе пам'ятаю в Україні. І ми до цього часу не навчилися працювати таким чином, щоб подібна оця, по-перше, у нас нестача коштів на початку року, підприємства не можуть працювати навіть по бюджетним замовленням, тому що не надходить кошти. І навпаки, наприкінці року йде вивалювання великих коштів, які починають тиснути на курс валюти. Оце, на жаль, проблема, з якою ми зіштовхуємося протягом багатьох років, тому із оптимізмом можна сказати, що я абсолютно переконаний, що у нас буде і в цьому плані точно така ж тенденція. У нас десь до середини січня може йти знецінення гривні. Да, воно може бути більше 28 гривень за долар. Це в залежності від того, яку політику, в тому числі, буде проводити Національний банк. Це ви говорите зараз про міжбанківський курс чи про той, який на ринку? Міжбанківський, але він насправді він не дуже відрізняється, але між тим. Міжбанківський, він буде залежати просто, чи Національний банк буде виходити з в підтримання національної валюти, тобто інтервенція, чи не буде там, в яких обсягах. Ми можемо зараз сказати людям, щоб вони не, скажімо так, не піддавалися спокусі спекулянтів, тому що одразу ж бажаючи заробити Я думаю, що заробляють ті, у кого є долари, і хто може продати і обміняти свої гроші на гривню, чи навпаки там створив за попередній період боргів в гривнях, а зараз має можливість... Тобто зараз такий вдалий... Да. Ні, це класична ситуація, так. Тому... Але для громадян я, безперечно, можу там, ну, просто подивитися кожен рік протягом багатьох років. У нас одна і та ж сама картина, тому всередині січня, ближче до кінця січня, у нас відбудеться стабілізація курсу, і після того гривня почне зміцнюватися, буде цей процес продовжуватися фактично без зупинки до початку осені. Будемо сподіватися. Ні, так, це вичі ж, це ситуація, яка вже спостерігається протягом багатьох років, тому, от, на превеликий жаль, та модель економіки, яка є у нас є, сировинна, вона продукує ту ж саму проблематику, яку ми зіштовхуємося з наскільки у нас гривня може бути стабільною взагалі.
Можна я просто декілька слів скажу, що от я пам'ятаю, приблизно трохи менше рік назад це була в січень, і Рада Національного банку засідала, і ми заслуховували правління Національного банку. Тоді також гривня просіла достатньо сильно. Я пам'ятаю, там здається на 5% протягом одного місяця. І правління нам доказувало про те, що це сезонний фактор, і нема доцільності спалювати золотовалютні резерви, як в свій час сплив Янукович. Ну, ми знаємо. І що гривня посилиться під час там уже весни і літа. І дійсно такий тренд такий і відбувся. І з величезною ймовірністю можна говорити про те, що таке саме буде і в наступному, в 2018 році. Це перше. По-друге, дійсно ця проблема, яка в кінці року величезні бюджетні виплати, Національний банк про це знає, і ми вже неодноразово вели переговори там Національний банк з урядом. І ми надіємося, що в цьому році вже не буде, наприклад, так як в минулому році, до речі, там здається більше 15 мільярдів виплат по НДС, я пам'ятаю, пройшло в грудні, там, всередині. Тобто, я думаю, що цього не менше рівно, ситуація. Ми говорили все рівно з ними про те, щоб рівномірно, щоб це не впливало на валютний курс. Це взагалі проблема макроекономічна, причому, я щиро скажу, вона стосується взагалі всього нашого бюджетного процесу. Чому? Тому що у нас, з одного боку, в бюджеті коштів не вистачає в першій половині року, тому що, як правило, діло активності і доходи, формування доходів йде на другу половину частину року. Там сільське господарство допомагає, тобто там більше у нас доходів надходить. А в першій половині року коштів не вистачає. Тому всі платежі у нас потім витягуються на кінець. Тому я в свій час пропонував. Окей, ви знаєте оцей розрив свій, який у вас виникає? Починаєте випускати облігації на 3 місяці. Урядові на 3 місяці, на 120 днів, щоб у цей момент розриву покрити, а потім, коли у вас будуть кошти, ви їх зможете трошки знівелювати цей стрибок. І таким чином ви будете, по-перше, ви будете більш стабільно, економіка буде більш стабільно працювати, а в грошовий обіг буде більш стабільний, і в цьому випадку в ситуації не буде наприкінці року. Я ще раз скажу, вона із рік у нас повторюється вже 20 років, 25 років всі. Тому поясніть, будь ласка, ще от таку інформацію. Національний банк витратив на підтримку курсу гривні спочатку вересня 156 мільйонів доларів. Це багато, мало, це добре, мало. Це погано. Що це означає? Дивіться, Національний банк проводить політику плаваючого обмінного курсу. Що це означає? Це означає про те, що якщо буде значне або посилення гривні, або послаблення гривні, тоді Національний банк виходить на ринок з відповідними інтервенціями. Наприклад, якщо гривня сильно буде послаблюватися, то Національний банк виходить з доларами, продає долар для того, щоб стабілізувати курс гривні. Ну, при Януковичі це робили шкідливо і багато. Зараз цього мало роблять. Ні. Ще ж скажу, тут. От якщо ви кажете, що ми продали, якщо Національний банк продав там 156 мільйонів так, доларів, так, то це означає про те, що Національний банк виходив там відповідні періоди, коли було була ймовірність значного послаблення гривні, і продавав долари для того, щоб стабілізувати курс української гривні. Влітку, наприклад, коли була значна ймовірність посилення української гривні, і вона однозначно могла бути там менше 25 і так далі. Навпаки, Національний банк викуповував лишній долар для того, щоб поповнювати золотовалютні резерви. І щоб, це нормальна практика. І щоб знову ж таки, я тут доповню, що якщо подивитися цей результат, скільки викупили доларів з ринку і скільки туди продали, то ми в цьому році, я там не можу сказати по даним на 1 грудня, бо я не бачив, що вона приділилася ще, а в принципі у нас десь більше мільярди доларів чистий викуп доларів з ринку. Тому у Національного банку, в принципі, є ресурс. Ми не тільки витрачаємо, ми їх і забираємо назад. Саме для того, щоб не ці коливання курсу не були дуже суттєвими, це нормальна практика Центрального банку. Але, знову ж таки, проблема і дискусія, і моя там з Національним банком, от ми тут навіть в коридорі говорили, проблема полягає в тому, що поки Україна буде залишатися сировинною державою, розраховувати на те, що гривня буде стабільною, довгостроково стабільна, в принципі неможливо. Вона по великому рахунку вона залежить не від діяльності уряду і не від діяльності Національного банку. Вона залежить від ситуації на сировинних ринках зовнішніх. Ціна зростає, ситуація з курсом у нас валюти надходження більше, доходів в бюджет більше, ситуація всі надувають щоки. Як вони класно працюють? Як тільки на зовнішніх ринках відбувається падіння,
цін на сировинні товари. Автоматично у нас обвалюється обсяг валютної виручки, зростає тиск на національну валюту, гривня знецінюється. І потрібно щось робити. Так. Ще одна теза є практику закладання в держбюджет певного середньорічного курсу гривні по відношенню до долара давно варто змінити так званим курсовим коридором. Чи справді це так? По-перше, це от помилка, яка, на жаль, я вже неодноразово в студіях журналістам казав, ви самі розносите помилку. Я тільки перевіряю. Вустах, так. Да. А ще раз кажу, вона полягає в чому? Немає в державному бюджеті показника курсу і інфляції. Це прогнозні показники, які даються в пояснювальній записці до закону про проєкту закону вони про бюджет. Вони не впливають потім на курс. Ні, вони просто для чого вони даються? От ви приносите депутатам, приносите проєкт бюджету. А депутати задають питання, вибачте, а з якого, як ви взагалі враховуєте, що у вас буде ВВП такі-те, що надходження будуть такі-те і так далі? Ви ж маєте на базі чогось прорахувати це. Так от, класичними трьома чи трьома показниками, які визначають це прогнозний показник інфляції, це прогнозний показник курсу, це прогнозний показник ВВП і експорт-імпорт. Відмовлятись від них не можна. Ні, це ще скажу, вони так. Є просто... Бюджет України просто має ж дохідну частину, в тому числі і, наприклад, там в доларах. І зрозуміло, що потрібно робити якісь там індикативні показники. Ну, але це один з варіантів, яким чином можна, наприклад, там, збільшити дохідну частину, тобто збільшивши... індикативний курс долара до гривні з одного боку. Але з іншого боку, якщо дивитись на сьогоднішній бюджет, то ми пам'ятаємо, що в сьогоднішньому бюджеті закладено, здається, 27,8. Да? 27,2. 27, і ми по великому рахунку були міцніші, ніж... Але сьогодні, якщо дивитися на середньорічний курс української гривні до долара, то він складає менше 27. Абсолютно. Те, що ми маємо станом на сьогодні. І планово на кінець року воно так і збережеться ця тенденція. Ми зараз продовжимо. Стрімке падіння гривні, сезонне явище чи передвісник економічних проблем, розбиралася наша Надія Белогурак. Гривня наблизиться до курсу 28 за долар. Влада заспокоює, це все сезонні коливання та психологічний фактор. Тож непокоїтись не варто. Експерти кажуть, що на казначейських рахунках великі гривневі залишки. І їх під кінець року необхідно витратити. Гривня девальвує, хоча, за словами експертів, попит на іноземну валюту падає. Адже перед новорічними святами люди продають долари та євро, щоб придбати подарунки. Одні фахівці вважають, що на курс впливає не психологічний фактор, а нераціонально використаний бюджет України. Чинником головним є саме те, що відбувається на міжбанківському валютному ринку. Наприкінці року на так званому єдиному казначейському рахунку, тобто це гроші державного бюджету і місцевих бюджетів, накопичилась досить велика сума, там більше ніж 50 мільярдів гривень. Частково ці гроші були використані для виплати підвищення пенсії, проте їх левова частка залишилась. І це гроші, які не встигли використати переважно місцеві бюджети. Підвищився попит на валюту також через закупівлю енергоносіїв. Макроекономічних причин для різкої девальвації немає, запевняють економісти. Різке падіння гривні – це штучні спекуляції Нацбанку та уряду. Співпав ряд факторів. Це виплати держбюджету в реальну економіку грошей, це рефінанс Національного банку, це фактично спекуляції Нацбанку на валютному ринку. Тобто він замість того, щоб заспокоїти ринок, він його навпаки підігрівав. Втім, прогнози, що національна валюта стабілізується, таки є. Курс буде гривні до долару знижуватись, ну, хоча б приблизно місяць ще. Може, півтора. Ну і, можливо, десь в березні, в квітні почнеться сезонне укріплення. Десь із середини січня тенденція буде зворотня і вона буде зміцнюватися. Тому що експортери для того, щоб закрити рік, вони будуть продавати валютну виручку. А відповідно, люди, потративши кошти на новорічні свята, мабуть, не будуть так активно купувати долар. Антирекорд гривня встановила 2015 року. Тоді долар коштував понад 30 гривень. На ситуацію тиснули і політичний фактор, і загострення ситуації на Сході. На тому кінці важелю, який зміцнює гривню, є ще досить добрий аграрний експорт. Україна все одно експортує приблизно 41 мільйон збіжжя. Це дуже велика цифра і буде багато валюти. І не все ще вивезено. Тобто ще експорт продовжується. Надія Белогурак, Станіслав Борчак, телеканал «Київ».
економіках це є десь певне. Отже, ми продовжуємо. Ми побачили, у нас ще дискусія в студії розгорілася щодо того, як потрібно формувати політику держави в економіці для того, аби курс гривні був стабільним або знижувався. Пане Борис, отже, з огляду на те, що ми побачили в сюжеті, і з того, що ми маємо, ви вже говорили про те, що економіка у нас дуже залежить від імпорту і експорту. Тобто ми свої товари для себе не виробляємо, а віддаємо за кордон сировину і від копійок залежимо. Що ще можна змінити для того, аби все ж таки економіка розвивалася? Ну, це така у нас доволі, у мене особисто доволі така важка дискусія йде з Національним банком з приводу того, що я принципово не погоджуюся з теорією, яка популярна в світі, це не українська версія, про так звану монетарну природу інфляції. Я кажу, що це правильна теорія, яка працює в економіках вільних і відкритих. Коли є відкрита економіка, да, тоді вона залежить від того, скільки у вас грошей вкинули в економіку. В економіках перехідних, де дуже великі дисбаланси, де дуже велика частка монополій, державне регулювання цін, де ви дуже залежите від сировини, в цих економіках в оцей модель прямої кількість грошей інфляції не діє. Тому, наприклад, якщо брати цей рік, є два показники, які визначають, умовно кажучи, скільки грошей випущено в обіг. І взагалі знаходиться. Ну, по-перше, гроші, які випускає сам Національний банк. Це так зване первинне. Це те, що люди найбільше бояться, що станок включать. Так, да, так от насправді, щоб ви не ці просто собі уявляють, я буквально пару днів з депутатами говорив, не буду із коректності називати прізвище, вони були здивовані, коли їм просто цифри назвав. Щоб було зрозуміло, якщо порівнювати з 1 січнем цього року і з 1 грудням цього року, у нас первинна емісія грошей не збільшилась. Що це людською мовою означає? Зараз багато людей кількість грошей не додрукувала, навпаки скоротили. Скоротили. В загальному ні, бо дуже багато думають, наприклад, що там Національний банк друкує гроші, то включає в розклад і так далі. Ні, це друга цифра, яка є, це так звані широкі гроші. Це грошова маса. Вона виходить з чого? Що от є, по-перше, готівка, яка знаходиться в обігу, плюс депозити в гривні і в іноземній валюті. От це рахується широкі гроші, це ті гроші, які можуть на які можуть бути пред'явлений товар, купівля товару. Так от, оці широкі гроші у нас за цей рік збільшились на 1%. Це що означає? Це означає, що насправді ніякого впливу з точки зору монетарного на курс гривні, на ситуацію з інфляцією немає. А що є? Є декілька факторів. По-перше, у нас була проблема з цінами на сировину на зовнішніх ринках. У нас виросли ціни на аграрну продукцію на зовнішніх ринках. Чому? Тому що зрозуміло, щоб далеко просто не заходити на самому часу, що ми все ж таки дуже сильно залежимо від зовнішнього. І ще раз кажу, у нас враховуючи виросли ціни там, а всі аграрії продають продукцію, виходячи з цінового фактору. Але дивіться, Борис, можна дивіться. Я теж декілька доповню про те, що якщо ми говоримо про кредитування в Україні, тому що це те, що сьогодні дійсно може впливати на активізацію розвитку економіки нашої держави, на зміну моделі, тому я думаю, що багато підприємців були задоволені, щоб це відбулося. То сьогодні дуже багато можна почути від експертів, там що там Національний банк, там комерційні банки не хочуть кредитувати економіку. Насправді питання кредитування, активізації кредитування, воно більш широке. І на мою думку, є 5 фундаментальних факторів, які потребують вирішення для того, щоб можна і потрібно активізувати кредитування. Перший фактор — це відсутність потрібних для ринку кредитування законів та завищені продукційні норми банківського регулювання. Тобто в Верховній Раді вже знаходяться десятки законів, які мають сприяти активізації кредитування, вирішити проблеми там, проблемних кредитів і так далі, вони не приймаються. Угу. Другий ключовий фактор – це низька активність держави у розвитку економіки. Тобто нам потрібно змінювати модель економіки, але змінювати модель не просто від розробки, наприклад, там експортної стратегії, гарного документу, але без фінансово-бюджетних податкових стимулів цей документ не буде працювати. Тобто якщо ми хочемо, щоб тут будувалися підприємства, то потрібно приймати закони, які будуть стимулювати, наприклад, інвестора вкладати кошти в економіку. Наприклад, там звільнювати від сплати податку на прибуток протягом 5 років експортно-орієнтоване підприємство, яке будується. До речі, позитив на момент в діючому бюджеті вже 18-му року є, наприклад, те, що звільняється підприємства, які купують устаткування від ПДВ, наприклад. Тобто це дасть можливість модернізувати українські підприємства, тобто розстрочити це ПДВ там на 2 роки. Хоча, на мою думку, потрібно однозначно більше робити. Потрібно в бюджеті передбачати кошти, які дадуть можливість модернізуватись, сприяти модернізації підприємства. Тому що, наприклад, знову ж таки, за оцінкою експертів, 1 мільярд, наприклад, виділених коштів до державних дотацій для підприємств дає можливість
залучити в цю галузь 5 мільярдів гривень приватних інвесторів. Ну от плюс, наприклад, те, що на сільське господарство виділяється значний ресурс, і тут важливо, щоб цей ресурс не пішов олігархам, а пішов малому і середньому бізнесу. І ну от плюс те, що, наприклад, там виділяється на сільхозмашинобудування. Тобто, то те, що я говорив, просто інвестиційний імпорт, коли аграрії там закуповують ну техніку за кордоном. Тобто, зараз, якщо правильно побудуємо механізм, то і зможемо використати цей ресурс, тому що це дуже велика теж проблема. Ми інколи, от в цьому році, вже в 17-му році, ми передбачили там, наприклад, там 500 мільйонів на компенсацію там тіла кредита, чи ну взагалі навіть по вартості сільхозмашинобудування українського, але на ці 500 мільйонів не будуть вибрані в повній мірі. Лише половина цифри буде вибрана від цієї цифри, ну від цієї суми. Тому дуже важливо ефективно в повній мірі використовувати бюджетний ресурс, який спрямовується на розвиток нашої економіки. Третій фактор, який дасть можливість активізувати кредитування, це вирішити проблему там з МПЛ-ами, тобто за прострочені кредити. Четвертий фактор – це активна робота з міжнародними фінансовими організаціями. За оцінками експертів, ми не залучили протягом 3 років близько 10 мільярдів доларів в українську економіку. Не змогли освоїти. Ми проводили про це навіть окрему програму одного разу. Тому що це дуже дивує те, що економіка потребує грошей, ми їх не можемо освоїти. Пане Борис, для того, щоб запустилася економіка, скільки часу має пройти? Чи Україна за цей рік, там наступний 2018, могла б зробити якийсь стрибок? Знову ж таки, певною мірою, от це все, що мій колега говорить, це абсолютно правильно. Що стосується кредитування? Так, да, але от, ще раз скажу, я підкреслюю, філософія, ідеологія, яку ми проводили протягом всіх років незалежності, так звана дорогої гривні, коли у нас люди, значна частина населення жила за рахунок доходів з процентів на депозит, повірте, ніде такого в світі немає. Просто немає. Да? А що це означає на практиці? Означає, якщо у вас депозити дорогі, то, значить, кредити мають бути ще дорожчі. А якщо кредит дорогий, то чи може підприємство, переробне підприємство, яке потрібно довгі гроші, причому на, не під, вибачте, не під 15-18-20%, да? Або під 40. Чи 3%, чи 15%. Чи може це підприємство потім конкурувати з підприємствами на зовнішніх ринках? Ні, не може. Тому політика от цих прив'язки інфляції, ми кажемо, от інфляція у нас, а враховуючи, що інфляція у нас не монетарна, вона може скакати в той чи інший бік. Взяли держава, підняла тарифи, інфляція скакнула. В підприємство від того, чи холодно, чи жарко, від того, що держава підняла ціни на комунальні послуги. У нього що змінилося? У нього доходи зросли? Ні, не зросли, якщо це підприємство не пов'язане з ЖКХ. Але доступ до кредитів у нього фактично його позбавляє, тому що умовно, що йому кажуть, а знаєш, у нас тепер інфляція аж 15%, тому ти можеш отримати кредит лише за 20%. А якщо він за 20% каже, я можу тільки за 20% не повернути ці кошти. Так, а як можна відмовитися від цих дорогих депозитів? Це питання тієї політики, яку проводить Національний банк. Я підкреслюю, що насправді і уряду, тому що у нього половина банківської системи на сьогоднішній момент, це банки то державні. Тому, вибачте, якщо я заходжу в Укргазбанк, а там можна покласти депозит під 14,5 річних, то я задаю собі чешу голову і кажу, а скажи мені, будь ласка, а кому ж він потім ці кредити видає? Тому що він же в цьому випадку має дати його під 20%. А хто у нього цей кредит візьме? На чому тоді банк заробляє? А заробляє тільки на тому, що він кредитує споживче кредитування. А що мобільні таке телефони, кредитування? Телевізори. Це, ні, да. А що це? А де це імпорт? Він дає, а насправді він видає цей кредит по реальній ставці під 80%, тому у нього навіть при всіх ризиках, які є на цьому ринку. І ми повертаємося до курсу. Це дійсно є ряд банків, які спеціалізуються на споживчому кредитуванні. Не всі банки, це дуже мало таких банків, там дійсно висока дохідність. Але якщо ми говоримо, наприклад, тут дуже важливо говорити вже про наступний рік, тому що цей рік ми бачимо про те, що у нас достатньо така не низька інфляція. Наступний рік, він, як на мене, він буде більш збалансованішим, і Рада Національного банку затвердила для Національного банку ціль по інфляції на рівні 6-8% в наступному році. Це може означати, що гривня зміцніє? Це може, ну, гривня, ну, тут... Не залежить інфляція? Ні, вони, інфляція, курс гривні, зрозуміло, що є залежність непряма, тобто є кореляція є просто, тому що, ну, ми розуміємо просто, що чим більше гривня девальвує, тим більше інфляція, тому що ми дуже багато завозимо, це правда. Але ми говоримо зараз про інфляцію, а до інфляції дуже часто в'яжеться ціна кредиту. І можна говорити
говорити про те, що низькосхідний тренд щодо зменшення вартості кредитування української економіки, він і надалі буде продовжуватись. Да? Він на сьогодні трошки завмер, тому що ну, ми бачимо просто високу інфляцію, збільшення облікової ставки Національним банком і так далі. Але коли ти, ну, от я часто спілкуюся з керівниками комерційних банків, які кредитують і малий, і середній бізнес, чому і великі корпорації. Не здешевлюють? Ставка кредитування, вона зменшиться в наступному році. Тобто, і сьогодні, ну, от я пам'ятаю, я спілкуюся там з керівником великого іноземного банку, який працює в Україні, просто в нього сьогодні гривню підприємство може отримати там під 14%. Да, це велике підприємство, тобто він планує про те, що по гривні, як каже, десь, ну, наприклад, в наступному році це ціна кредиту може бути на рівні 10. Це для великих підприємств. А зрозуміло, що якщо ти менше, тобто ціна буде ресурсу, можливо, у тебе більше. Але оці реформи, які проводяться в нашій державі, вони і надалі мають продовжувати. І це буде стабілізувати українську економіку. І правий Борис, коли говорить про те, що на депозитах не потрібно заробляти. Тому що якщо ми подивимося, наприклад, на Польщу, то вартість там ціна депозиту, який розміщує банк, 1-2%. Але ціна кредиту там 4-5%, то інколи менше. От в Україні потрібно до цього дійти. Річ в тім, що насправді тут півтори хвилинки. А насправді, на превеликий жаль, це роль не населення. Населення кладе, чим є дорожче. Якщо ви в вигляді Національного банку і уряду не проводите політику, яка би обмежила, от ми в момент, коли не було тіло, вибачте, якщо в Китаї встановлюється держава, якщо в перехідній економіці держава сама просто встановлює, каже вище 6%, щоб жоден депозит не був. А в Україні як це відбувається? Ще раз кажу, а у це нас держава чи банки самі? Ми кажемо, що у нас свобода. Більш того, уряд, Національний банк своєю політикою дорогих грошей, він її здорожчує, тому що він, якщо він каже, а сьогодні у нас ставка 14, облікова 14,5%, то що це для це означає? Що він сам залучає у банків гроші по 14,5%. Тобто він сам визначає, що от нижче вже практично не можна, ну, безглуздо залучати. Ми будемо сподіватися, що все ж таки... Влікової ставкою Національний банк сьогодні бореться з інфляцією. Але повірте просто, ця ставка сьогодні, вона не говорить про те, що вона є незмінна. Вона буде зменшена в наступному році. І однозначно будуть відсоткові ставки по кредитах зменшуватися. На превеликий жаль, я кажу, що політика Національного банку, от, враховуючи, що їх вплив на інфляцію, яка носить немонетарний характер, мінімальна, да? Вона не впливає, вони не можуть впливати. Будемо сподіватися, що наступного року з цьому розберемося. Їх фактична діяльність більше нагадує шамана з бубнами. Дякую. Ефект приблизно такий же. Вони не впливають на цей процес, вони не можуть на нього вплинути. Але при цьому роблять вигляд, що вони через процентну ставку намагаються контролювати інфляцію. Вони не контролюють, воно у них вилізло 16% при всіх їх контролі. Борис Кушнірук, економіст, експерт Українського аналітичного центру, і Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, були сьогодні в гостях у Київ Лайф. Я вам дякую. Ну, а ми продовжуємо. Клімкін в ООН. Чи з'являться субсидії інспектор? Субсидійні інспектори і безкоштовний Wi-Fi у київському громадському транспорті. Про це і не тільки. Дивіться у нашому огляді. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін під час зустрічі в Нью-Йорку з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем обговорив перспективи запровадження миротворчої місії ООН на Донбасі. Говорили також про порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму, взаємодію в гуманітарній сфері, звільнення українських політв'язнів і заручників з російського полону. Голосування українського проекту резолюції про права людини в Криму на сесії Генеральної асамблеї ООН відбудеться 19 грудня. За даними поліції, за поточний рік на дорогах України сталося 146 тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло понад 3 тисячі осіб і більше як 30 тисяч травмовані. Для зниження кількості ДТП і смертності в найближчі 3 роки планують запровадити фото-відеофіксації порушень на дорогах та збільшити розміри штрафів за низку порушень. Міністерство соціальної політики розробило законопроект про соціальних інспекторів. Якщо його ухвалять, уже наступного року до будь-якого субсидіанта може прийти додому ревізор. Він матиме право оцінити достаток родини і за результатами інспекції позбавити її субсидії. До кінця січня наступного року на всьому наземному транспорті «Київпастрансу» буде Wi-Fi. Безплатно користуватися ним можна в будь-якому автобусі, тролейбусі чи трамваї, де в салоні є спеціальна наклейка. Отже, на цю хвилину я з вами прощаюся. Дивіться Київ Лайф о 22:15. Підіб'ємо підсумки дня. Правда, сьогодні вже цієї програми не буде. На все добре. У понеділок з вами буде спілкуватися мій колега. До зустрічі.